Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Продовжується саміт організації БРІКС в Казані, тобто на території Росії. Як відомо, серед учасників представники більше ніж 30 країн. Серед них прем'єр Індії Нарендра Моді, очільник Китаю Сі Цзіньпінь, президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса. Ну і, звичайно, пам'ятаємо про те, що Антоніо Гутеріш, генсек ООН, також приїхав на цей саміт спокійно і там їсть хліб, сіль, ну, коротше кажучи, користується гостинністю приємних, добрих росіян. А про те, що цей саміт БРІКС несе, який сигнал світу він подає, ми поговоримо далі з нашим наступним експертом Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин КНУ імені Тараса Шевченка, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі, слава Україні! Героям слава, вітаю! Хочу, звичайно, поговорити про те, що виграє Росія від цього. Так, є дуже очевидні речі, якщо ми говоримо про те, що Росія розпочала широкомасштабну війну з Україною, те, що на неї накладені санкції, те, що вона нібито мала стати країною-ізгоєм, то це, по-перше, демонструє, дивіться, у нас все в порядку, дивіться, всі до нас приїжджають, он Гутеріш спокійно, нормально проводить час на території Росії. Але які ще плюси для кремлівського диктатора і для його режиму від того, що все це відбувається саме в Казані? Ну, ви абсолютно слушно зауважили, що легітимність режиму – це головний центральний плюс, про котрий завжди треба пам'ятати. І навіть той факт, що такі великі держави, як Індія, Бразилія, Китай, Туреччина, зрештою, представлені на саміті – це вже промовисто. Трошки меншою мірою, тому що там все не настільки просто, однак це є свідченням того, що в економічному плані у Росії є план Б. І цей план, в принципі, працює. Не без перешкод, не без проблем, однак він працює. А третій, трошки далекоглядний, це те, що Росія, по суті, в міжнародній політиці не тільки обороняється, бо ті два попередніх моменти – це про успішну оборону. Але й наступає, адже БРІКС продовжує говорити про заміну доларової фінансової системи, про створення альтернативних заходів інститутів. І взагалі БРІКС останні 2-3 роки, він дуже сильно про спробу протиставити Заходу решту світу. Тобто не просто весь світ не засуджує Росію, але починають виникати паростки того, що в якийсь момент решта світу, глобальний південь так званий, він може натиснути навіть на Захід з вимогою припинити війну якимсь миром, який, вочевидь, не буде справедливим. Ну от, а які важелі має цей так званий глобальний південь? Звичайно, вони так себе не характеризують, але так, це потужні економіки, зростаючі економіки, яким не подобається, як то називають, пакс американа, оця американська гегемонія. То які важелі вони мають? Ну, по-перше, це велика частка економіки. Приблизно така ж сама в руках БРІКС на сьогодні, як в руках Великої Сімки. І це вже чинники. Ми говоримо тільки про членів БРІКС. А якщо брати ще й партнерів, які долучаються поступово до співробітництва, то ця частка навіть більша. По-друге, це важелі впливу в країнах Азії, Латинської Америки, Африки. Підтримка режимів, які є ворожими для Заходу, а отже більше проблем для країн Заходу. Створення альтернативних економічних, а можливо і безпекових організацій. Фактично це спроможність зробити для американців, в першу чергу для американців, але й для провідних країн Західної Європи так само, політику майже в усьому світі максимально складною. Політику такою, коли багато речей доведеться робити через конфронтацію, а ресурси Заходу, вони теж не є невичерпними, вони обмежені, і це ми, в принципі, спостерігаємо навіть на своєму власному прикладі.
Я тут, знаєте, можу зрозуміти, що не подобається в цьому західному ліберальному устрої Ірану, чи не тій самій Туреччині, яка є членом НАТО, і от нещодавно заявляла про те, що все-таки не розуміє, коли ж вона приєднається до Європейського Союзу. З Китаєм все зрозуміло, з Росією все зрозуміло, навіть з Єгиптом все зрозуміло, чи з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Але якщо дивитися на Індію чи Південно-Африканську Республіку, а де вони от в цій парадигмі, що, ну, скільки можна дивитися в рота західним ліберальним демократіям? Там трошки не про ліберальні демократії, це абсолютно очевидна парадигма у нас. У нас демократія проти авторитаризму, тому що в Європі є Європа і Росія з Білоруссю. І ніяких третіх шляхів не існує в принципі. У країн Азії є стара незагоєна рана колоніалізму, в якому вони вбачають не лише неприємну історію, але вбачають і свої сьогоднішні негаразди, бо занадто багато західні держави вкрали в Азії, Африці і Латинській Америці. І всього цього бракує, на думку цих держав, і сьогодні для розвитку. А навіть самої історії вистачило б, давайте подивимося хоча б на наш власний досвід з поляками. І здавалося б, у нас в усьому порозумінні і однакове бачення світу, але тих сторінок історії складних вистачає для того, щоб робити наші взаємовідносини раз по разу складними. Що вже казати про ситуацію, коли на рівні ціннісних поглядів не все так є подібне. Ну і другий момент, система, яка існує на сьогодні, система, яку створювали після Другої світової війни, яка суттєво укріпилася після завершення війни Холодної, вона, вочевидь, була створена без участі Індії, Бразилії, Китаю, Нігерії, Єгипту. А отже, вони там мають трошки менше інституційного впливу, трошки менше можливостей використовувати те, що було б під них ідеально підлаштовано. Вони переконані в тому, що їх розвиток буде успішнішим і швидшим, якщо вони перебудують цей порядок під себе. Якщо вони будуть мати такі ж самі позиції формально, як Сполучені Штати Америки. Ну, хоча статус постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І тому це не про незадоволення ліберальним порядком, умовно, у Бразилії або Індії, які є демократичними державами. Це про незадоволення міжнародним економічним порядком, про незадоволення міжнародним фінансовим порядком, про незадоволення тим, як побудована Організація Об'єднаних Націй, і ще про купу різних незадоволень, частину з яких, в принципі, чітко визначити країни глобального півдня не можуть. Але образи мають, і ці образи, вони доволі непогано продаються, в тому числі і власним суспільством. Ви вже сказали про те, що от серед тих задач, які стоять перед БРІКС, і зараз вони актуалізувалися ще більше, а це те, щоб створити певну альтернативну платіжну систему. Так, здається, от за 2.5 роки повномасштабної війни не вдалося винайти чи, скажімо так, всіх вмовити використовувати одну ту саму валюту, але зазвичай говорять про юані, так, про китайські юані. Китаю зрозуміло, навіщо це. Трошки, здається, Росія вже навіть до цього готова. І тут хочу вас перепитати, а чи справді можна собі уявити, що Росія готова переходити на юані от в цих розрахунках, так, для того, щоб посунути долар? Якщо подивитися історично, все-таки російські еліти дуже обережно завжди ставилися до Китаю. Ми бачимо, навіть зараз Китай не допускають на стратегічні підприємства, чи мається на увазі на ті сфери економіки, які є стратегічними для Росії. Тож, юані для Росії, на вашу думку, чи це припустимо? Тут, мабуть, питання треба ставити навіть не так. Це умовно 20-го чи 21-го року можна було б говорити, чи це припустимо, чи еліти готові. Сьогодні Росія в ситуації, коли в неї вже, може, і вибору немає. До цього року були об'єднані Арабські Емірати, по суті, новий банк Великої Російської Федерації, була Туреччина. Але в кінці 23-го американці почали дуже серйозно тиснути на
ці держави, дуже серйозно тиснути на банківську систему обох країн. І росіяни вже помітили спочатку 24-го року, годі говорити сьогодні, на сьогодні, суттєве скорочення можливостей використовувати традиційні фінансові ресурси, головне традиційні фінансові інструменти саме в цих країнах. В принципі, це означає, що десь неподалік майорить момент, коли американці остаточно перекриють усі контрольовані ними канали фінансування, канали фінансового обміну, переведення грошей. А в цій ситуації у еліт вже мова піде не про те, чи вони звикли користуватися євро і доларом, а про те, чи вони взагалі зможуть хоч якось використовувати ті гроші, що в них є. Хоча б навіть для господарської діяльності, щоб заробляти всередині самої Росії, самої своєї країни. Іншого варіанту, на котрий би Росія могла в цьому випадку пристати, окрім Китаю з його юанями, або в ширшому сенсі БРІКС з валютами ключових держав цієї структури, просто немає. Росія не може бути абсолютно авторкізована, для цього її економіка на сьогоднішній день не пристосована. Їй потрібні обміни, і якщо, наприклад, не бракує навіть на Заході компаній, які готові і далі торгувати з Російською Федерацією, питання про те, як платити за те, що купує Росія, воно все одно залишиться. І чим більше Сполучені Штати Америки та союзники перекривають саме ці канали, тим більшою мірою Росія залишається без будь-якої альтернативи фінансовій системі БРІКС, бо, можливо, лише Китайської Народної Республіки. Тут дійсно ми можемо згадати ситуацію з індійськими рупіями, так, коли Індія розраховувалася, якщо не помиляюся, за нафту, не тільки за нафту в рупіях, і росіяни не знали, що з цим робити. Ну, мається на увазі, що далі вони тільки у Індії щось також могли купувати. Окремий, звичайно, трек і дуже важливий, це те, яким чином посилюється Китай. Ми чуємо від наших західних партнерів, що от в цій російсько-українській війні вони найбільше, можливо, занепокоєні, ну це якщо говорити про США, саме посиленням Китаю. Вже була заява Сі Цзіньпіна, так, от на засіданні БРІКС, глав країн БРІКС, він сказав про те, що там необхідно не допускати поширення конфлікту за межі України. Ну, в сенсі, давайте будемо знищувати Україну, а щось кудись далі, ну, не дай Боже. Але є цікавий момент, що паралельно з цим самітом відбувається ще більше зближення Росії з КНДР, тобто з Північною Кореєю. Вже є повідомлення про те, що буквально завтра оця російська Держдума може ратифікувати договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю. Вже он хто, Ллойд Остін, з очільник Пентагону в США, підтвердив, що дійсно північнокорейські військові є на території Росії. Ну і от питання. Китай нібито має бути не дуже задоволений. Північно-корейські військові, м'яко кажучи, не відповідають словам Сі Цзіньпіна про те, що ну не треба виносити війну за територію України. Якою може бути реакція Китаю? Як можна характеризувати можливі, скажімо так, можливі наслідки того, що тепер і Північна Корея включається в активну фазу російсько-української війни? Тут, мені здається, головна хиба нашого аналізу, нашого, я маю на увазі, українського взагалі, коли ми починаємо про це говорити, з те, що ми сприймаємо не тільки Україну і нашу війну як центральну тему для всього світу, з те, що ми сприймаємо Україну і нашу війну як центральну для американців. Але це не так. Для Сполучених Штатів Америки головний ворог – це Китай. Для Сполучених Штатів Америки головний театр бойових дій, той, який ще формально не відкрився, який в Східній Азії, в Індійсько-Тихоокеанському просторі. І це змушує тепер вже Китай абсолютно по-іншому дивитися на цю ситуацію, якби ми уявили собі, що саме Росія – головний супротивник для американців. І за всяку ціну треба перемогти Росію. Китай і Сполучені Штати давно вже знайшли взаємопорозуміння по цьому питанню, і Китай... Принаймні, просто скоротив би суттєво допомогу Росії.
Але проблема в тому, що Китай – це головна сторінка цієї історії. Китай – це перша скрипка протистояння Сполученими Штатами. І Китаю не залишають якоїсь альтернативи, як вести себе в Російській Федерації. Бо Росія – це на сьогоднішній день для Китаю єдиний значущий союзник потенційний. І хай навіть цей союзник тягне його на дно, але покинути його він не може, тому що після цього він залишиться один на один з американцями. І це справедливо і для Росії, і для Північної Кореї, на яку американці теж дивляться переважно крізь призму протистояння з Китаєм, якщо Північну Корею вдасться виснажити далеко від Східної Азії, ну це тільки на краще. Це послабить Китай, а отже вдасться виграти цю війну у китайців без бойових дій. Що, власне кажучи, американці прагнуть зробити, вони хочуть перемогти Китай, не починаючи гарячу війну один на один. В ідеалі, щоб Китай якомога сильніше підірвався якраз на війні в Україні. Що суттєвою мірою псуває Китай саме в бік тої держави, яка б в іншому сценарії могла б стати реальним парією в міжнародній політиці. Але так само, здається, і Китай впевнений в тому, що, ми не можемо говорити впевнений, але розрахунок на те, що російсько-українська війна послаблює США. Тобто, як це, обидві сторони вболівають за те, щоб російсько-українська війна послабила свого найбільшого суперника, чи я правильно зрозумів? Ну, це умовна війна Ефіопії і Еритреї, коли Сполучені Штати і Радянський Союз воювали не своїми руками, а руками своїх союзників, там Нікарагуа, Сальвадор. А ось зараз Україна і Росія, по суті, Нікарагуа і Сальвадор. Але нової війни між американцями і китайцями. Нікарагуа і Сальвадор звучить цікаво. Пане Вікторе, тут маю все-таки запитати, як ви розумієте політику генерального секретаря ООН, так, от Антоніо Гутеріш спокійно приїжджає в Казань, звичайно, фотографують його з тим, що російські жінки в кокошниках його зустрічають з хлібом сіллю. Звичайно, є коментар, що це кривавий хліб, але здається, що пана Гутеріша нічого не засмучує, все нормально. Навіщо цей візит? Як ви його розумієте? Очевидно, що він легітимізує ще більше режим Путіна. Цей візит нам надзвичайно складно зрозуміти. Мабуть, будь-якій нормальній людині складно зрозуміти з моральної точки зору. Тобто, усьому є межа, і це, мабуть, межа була перейдена тут давно і сильно. Чим виправдовує для себе генеральний секретар ООН подібні дії, складно сказати. Якимись міркуваннями про майбутні вибори, якимись міркуваннями про його бачення того, як тримати разом всі держави організації, заграванням із вже згаданим глобальним півднем, який, в принципі, не дуже сильно опікується війною і більше думає про те, щоб продовольство не дорожчало і нафта була дешевшою. Вочевидь, можна якісь навести раціональні аргументи, просто ситуація тут складніша з іншої точки зору. Організація Об'єднаних Націй не в останню чергу для того, щоб не допускати війни. Вона не змогла не допустити ту війну, в якій опинилися ми. І на сьогоднішній день ось з цієї єдиної точки зору я підходив до дії генерального секретаря. Якщо не вдалося війну запобігти, принаймні, не має права ця організація і найвище керівництво загравати з агресором, який цю війну розпочав. І це ще один аргумент на користь тих багатьох оглядачів, які вважають, що Організація Об'єднаних Націй на сьогоднішній день, по суті, опинилася в глухому куту. І не знає, куди їй далі рухатися і що робити. Ну, дійсно, ми чуємо багато таких закликів, щоб ООН якимось певним чином реформували, але це дуже довгий і незрозуміло чи можливий механізм. Пане Вікторе, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку. Говорили про саміт БРІКС, він зараз триває в Казані, тобто на території Російської Федерації. Туди вже прилетіли очільники Китаю
Індії, Південно-Африканської Республіки, Єгипту, Ірану, Об'єднаних Арабських Еміратів. Навіть підтвердив президент Туреччини, я от не бачив, здається, він також там є, Реджеп Таїп Ердоган, також має завітати. Зрозуміло, що ця подія дуже сильно легітимізує Путіна та його режим. Бачимо, що одна з великих цілей показати, що Росія не є ні в якому оточенні, мається на увазі ні в якій ізоляції. Найбільше запитань викликає участь Антоніо Гутеріша, генсека ООН, який прилетів також на цей захід і нормально себе там почуває. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.